Підвищена стипендія та навіть нове житло. І все це за гучні міжнародні перемоги. Напередодні на Черкащині збільшили розмір та кількість спортивних стипендій. Про це інформує сайт «Чемпіон». Якщо до липня цього року обласну винагороду отримували лише 15 спортсменів, то вже з серпня їх стало на 5 осіб більше. До всього збільшили і самі виплати – із 2 тисяч гривень до розміру мінімальної заробітної плати. А спортсменам, які завоюють золоті нагороди юнацьких олімпійських ігор, обласні владці пообіцяли квартири.